Вітаю вас, дорогі українці! З вами Михайло Поплавський та кулінарна програма «Шеф-кухар країни». Ми готуємо українські страви разом з зірковими гостями. Сьогодні до мене завітав відомий співак, мій друг, талановитий композитор, народний артист України Іван Попович. Ім'я Івана Поповича, безперечно, одне з перших у списку Золотого фонду української естради. Співак, композитор та народний артист України. Друзі його звуть Отаманом Карпат. Часто співак жартує, що народився двічі. Як людина на Закарпатті, а як музикант на Галичині. Зустрічає мене наче сміна, смеретовий крючок водобра. Попович – людина з відкритим серцем і щирою душею та співає зі справжнім завзяттям. Народний артист за плечима має не тільки творчі успіхи, а й власні кулінарні досягнення. До плити нікого не підпускає, тому що дуже любить та гарно вміє куховарити. Обожнює запрошувати багато гостей, пригощати вином та національними стравами власного приготування. Привіт, Іване, дуже радий тебе бачити. Що сьогодні будемо готувати, Ваня? Сьогодні, Михайло Михайлович, карасики, але не із оболоні, а закарпатські карасики, такі, знаєте, екологічно чисті карасики. Беремо. Я буду допомагати тобі. Ви допомагаєте мені. Значить, беремо два карасики. Дивіться, вони в нас вже почищені. Так. Ми їх беремо. Ну, як правило, що ми додаємо? Сіль. Так, давай. Ціль на смачок трошки перчику. Так. Трошки солі. О, так. Да, чуть-чуть солі по смаку. Солі я вже давав батьку. До речі, страви з карася цінуються за корисні властивості білого м'яса. У ньому є білок, багатий амінокислотами, а жирів при цьому практично немає. М'ясо насичене вітамінами, фосфором і хромом. О, обов'язково. Зараз ми її мука, це обов'язково, трошки, щоб воно не пригорало. Трошки. Це ж люба господиня знає, без муки так. Ні туди, ні сюди. І так, ми зараз отак його покладемо. Давай другий. Так, другий. А ну що там у нас? Дайте мені п'ятерочку. Так. Треба. Зараз. Тут, так. Є. Так. Отак. А тепер, пане Михайло, я вас попрошу дев'яточку там дайте, щоб вона гарно нам шкварчала. А потім уже дамо, щоб не згоріло. Є. Даємо туди олійки. Так, давай. Даємо олійки. Так, треба трошечки сюди додати потім вершкового масла. Ось воно у нас є. Так, де у нас вилочка? Беремо вершкового масла. Помагайте мені. Від себе ніколи не роби. І я нікому не рекомендую. Тільки до себе. Тільки курка від себе гребе. Ага, так не прийнято. Це от всім так. Я ніколи не давайте дітям рідним від себе насипайтеся. Завжди до себе. О, дивіться, як гарно воно. Клас. Готується. Зараз воно як підігріється. Це скварчати буде. Карасики будуть нам скварчати. Карасики в сметані. Карасики в сметані. І з вершками ще потім трошки додамо. І потім. Да. Анекдот улюблений є в тебе, Ваня? У мене? Так. У мене їх повно. Давай. З чого починаємо? Ні, давай, хай вона трошки розв'язується. Найбільше. Давайте якийсь анекдот розкажи, найбільше, поки ми. Найбільше мені подобається, як, знаєте, такий, я люблю старі анекдоти, як ішли козаки. Не старі, а давні. Давні, як ішли чумаки у Крим по сіль. Думаю, можна кидати. Можна, вже. Можна, давайте, розповідай. А, йшли в Крим по сіль на 2 місяці. Місяць туди, місяць назад. Пішли вони в Крим по сіль. Батько, от, і не вертають. 2 місяці пройшло, мама каже, синочок, а ну залізь на вербу, подивися, чи тато не вертає із Криму. Малий заліз на вербу, дивиться, каже, мама, тато не вертає, але, знаєш, за селом велика юрба людей щось стоїть. Ану, пішли подивимося. Йдуть вони, дивляться цю, значить, проходять посередині юрби оцієї людей. Стоїть їхній тато з черчиною і каже, ну, хлопці, давайте ще по одній, поїхали в Крим по сіль.
Тут ще нам би треба трошечки цибульки. Трошечки ми, доки воно смажиться. Так, почекай, щоб тебе не заходили, щоб сльози не, треба холодною водою. Оце правда. Це, бачите, до речі, це правда, тоді не буде плакати. Трошки хвилююся, батько, що ви думаєте? Я тебе, ти як перший раз. У такої людини великої, це мені вчора подзвонив товариш, він на Канарах зараз проживає, каже, ти знаєш, як ти з Поплавським? Кажу, ну як, знаємося, він ніби поважає мене. Каже, слухай, я його бачив у Варшаві, така програма. Ви в Варшаві? Так, в Варшаві. Знімали програму на телебаченні, каже, що знаменито. А український глядач побачить це? Вже вийшло на телеканали наші. Так, о, дивіться. І на телеканали і тепер трошечки цибульками. Даєм отак зверху, бачите, і будемо скоро перевертати, перегортати, правильно. Отак, цибульки можна побільше, цибульку карасики люблять. Отак, ну, перевертаємо. Давай подивимося. Помогти вам? Ні. Ваня, я ще можу сам, мені допомагати не треба, розумієш? Щоб я ще можу тобі допомогти, де треба. Ти підскажи, де красота. Ой, красота. Доведено, що коли людина малює рибу, підсвідомо зображує ту, яку дуже схожа на карася. Більш цікаво дивіться в рубриці «Корисно знати». Чи знали ви, що коли вам сниться риба, яка плаває у чистій воді, це добрий знак? Такий сон обіцяє радість життя та вдалі зміни долі. А якщо сниться, що ви йдете на рибний ринок, то на вас очікує достаток та благополуччя. Важливий внесок у жіночу красу робить риба, а точніше жирні кислоти омега-3, фосфор, вітамін Д, йод та антиоксиданти, що містяться у ній. Вони підвищують рівень кальцію, необхідного для здоров'я волосся і нігтів. Позитивно впливають на шкіру. Найбільшими знавцями риби у світі вважаються іспанці. За один прийом вони можуть скуштувати 320 сирих устриць. Найкращий спосіб добре провести час і отримати заряд позитивних емоцій – сходити на риболовлю. Після одного дня, проведеного на риболовлі, хороше самопочуття забезпечено на весь тиждень. Рибна ловля є одним з факторів, які позитивно впливають на нашу нервову систему і замінює нам психотерапевта. Так, а який тост? Так. Тост любимий. У мене найлюбиміший мій тост – вип'ємо за те, що дарують нам наші зустрічі. Правда цікаво? Так. Що дарують нам наші зустрічі. Люди дуже мало зараз зустрічаються. Так. Зараз все, телевізор, комп'ютери і все решта. Люди дуже мало зустрічаються. От, а тепер ми, коли це все засмажиться, ми будемо додавати сюди вже сметанку і вершки. Так. От, можна... Давай тост мені, ще такий тост, скажи, Вань. Ти ж багато знаєш, ти ж закарпатський такий. Сюди. Я дуже люблю Закарпаття, сюди, розумієш? Західну Україну, там гори, річки, риба. Ви там так рідко буваєте. Ви там так рідко... Я поїду, я обіцяю, до тебе приїду. Я до тебе приїду. А, і ви мені вже скільки обіцяли? Ні, я приїду. Приїдете? Так, так. Ви паленку закарпатську. Я знаю, що ти справжній гуцул, Ваня. Розкажи, які гуцульські страви готуєш в родинному колі. Справжній гуцул. О, я в родинному колі. Ні, кажи, яка і ти гуцул, і я гуцул, і оба ми євреї, так? Ви колись мені це казали на одній. Так, і зараз трошки додаємо сюди вершків. Почекай, зараз. Давай я допоможу. Ні, отак. Від себе не, ну що ти від себе не роби? Ну до себе, отак. Отак правильно, оце правильно. Отак. Це, я, до речі, на вашій програмі це перший раз почув, що... Тільки до себе все, все до себе. Від себе не роби. Тільки курка від себе грибе, а всі до себе. І так само і дітям, онукам, гостям треба все до себе. Ви мені нагадали, у мене є один товариш, ми з ним в школу разом ходили, а потім ми мали йти вчитися на священників. Це щось нове, ти відкриваєш свої біографії? Я вам розказую. Ми мали з ним вчитися на священників. От, і що ви думаєте, і я таки пішов по музиці, а Михайло пішов на священника. Він зараз там у нас на Іршавщині, де є, ну, знаменитий священник.
От, і такий, знаєте, анекдот із життя отак народжується. Да. От, і я якось приїжджаю, коли я приїжджаю, він завжди до мене в гості, чи я до нього в гості приходжу, він дуже комунікабельна людина. Но якось я від'їжджаю, дивлюся, в мене написано в телефоні «Отець Юрина, отець Юрина, отець Юрина». Думаю, треба ж другу позвонити, вже від'їжджаю, видно, бачу мене і не зустрілися. Коротше, я йому телефоную, чую: «Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи». Я на похороні, зараз тепер дзвоню. І благослови. Живий анекдот. А які курйози на концертах в тебе були? Курйозів вистачає. Оце ми накриваємо. Не хвилинку, лімончик ще давайте. Видавлюємо трошки лімончику. А, я перепрошую. Да. Лімончику сюди, так чуть-чуть. Розрізай наполовинку, так. Да. Отак? Ні, отак. Ну, я так завжди, не знаю, як то. Ну, я так само. Давай. Отак лімончик. Давайте я один вам, один мені. Давайте разом. А. Давайте це я той, давай. Лімон нікому ще не мішав. Ну і слухайте, і ми із Паламаренком стоїмо на вокзалі. Ой, клас. Під'їжджає поїзд, виходить п'яний стюард, я йому даю свою фотографію. Кажу: «Слухай, я народний артист, зі мною велика людина, Анатолій Паламаренко. А я був у таких джинсах, знаєте, такі в клеточку, десь у Польщі їх купив». Ну, а він каже: «Хорошо, я зараз іду до начальника». Він буде начальником, ми то все чуємо. От, він буде твого начальника і каже: «Слушай, там їдуть артисти». «Які ще артисти?» «Ну, от этот клоун, Попов і з ним ще какой-то». Ну, коротше, коли він це сказав, Анатолій Несторович так дивиться на мене і каже: «Пане Іван, вам добре, ви хоч клоун, а я вже…» Так, давай ми тушкуватися. Так, це накриваємо, і воно повинно 20 хвилин тушкувати. Для того, щоб страва була смачною і корисною, використовуйте тільки українські екологічно чисті продукти. Більш цікаво в рубриці «Екотренд». Нерідко перед нами постає питання, як правильно харчуватися, щоб бути здоровими. З усіх багаточисленних порад можна відокремити 5 принципів здорового харчування. Стежте за калоріями. Адже висока калорійність не тільки додає нам ваги, а й служить індикатором шкідливості продуктів. Їжте часто. Якщо пропускати прийоми їжі, вповільнюється обмін речовин і вмикається режим «поправляюся від одного яблука». Більше білка. В ідеалі на день потрібно з'їдати 2 грами білка на 1 кілограм ваги. Інакше красивих м'язів, здорових кісток і сильного тіла не буде. Їжте локальне і сезонне. Локальність і сезонність продуктів зменшує ризик наїстися консервантів. І наостанок найголовніше правило. Ми – це те, що ми їмо. У сучасний час знайти екологічно чисті продукти без шкідливих домішок, смакових добавок і барвників дуже складно. Крамнички фермерських продуктів «Поплавок» гарантують продовольчу безпеку на 100%. Асортимент екокрамничок налічує понад 200 одиниць. М'ясну і молочну продукцію, овочі, фрукти, олію, натуральні соки, напої власного виробництва, мінеральну воду, домашні соління та консервацію. Екокрамнички «Поплавок» як передовий виробник орієнтуються на якість продукції, а не на її обсяг. Також, що найбільш важливо, вся продукція мережі проходить сертифікацію, відповідає європейським вимогам, показникам якості та екологічності. Зараз ми готуємо, доки наша рибка тушкується, зараз ми готуємо салатик. Скажи оце, розкажи про проєкт «Попович запрошує». Звідки виникла ідея? У мене самого якось виникла. На гостину до Івана Поповича. Так, а вона так називається? Це було, так. Це було на… І як вона зараз іде? На першому каналі, де вона колись йшла на «Ері». До речі, коли йшла на «Ері», вона була цікавіша, тому що вона йшла в п'ятницю вечором. Так. І в суботу вранці вона повторювалася. І знаєте, Михайло Михайлович, я вам хочу сказати, що тоді на «Ері» вона тримала по рейтингу перше місце. Так. Я колись пригадую, їду в Трускавець і зупиняюся. Жіночка стоїть при дорозі, я зупиняюся, і вона каже: «О, Боже, та ви знаєте, що я корову лишаю доїти, щоб вашу програму дивитись на гостину до Поповича». Вона тоді цікава була. Ну, але потім Ера щось не захотіла, щоб я з ними співпрацював. Тоді ми перейшли на
Перший. Так. Перший національний, перший UA. Поділися свою формулу успіху свого життя. Формула успіху у мене, знаєте, я вам скажу єдине, ніколи не треба ні в чому собі відмовляти. Раз, перше, вранці встав, радій життю. І третє основне, якщо можеш, маєш можливість і фінансово, і грошима, і словами всім, помагай людям, помагай. От я коли, бо я зараз не є там депутат районний, а коли був депутатом, то я в своєму селі, не село, в горах, знаєте, але я зато всі вулиці освітив. По болотах хлопці вже. Ну це ти щось все таки. Ну ножом теж не можна сметану. Не ходять. Ваня. Не ходять. Но, вибачайте, тоді будемо отак. Бо... Сметану ножом же ж ніхто не робить. О, це ти вже правильно робиш. Бач, до себе. До себе. Це ж все ж культура українська. Не було мені да, культура харчування. І це шановні телеглядачі, єдине я навчився у Михайла Михайловича на цій програмі, що треба не від себе. Коли готуєш, а до себе. Я весь час від себе. Оце ж, слухай, і ти маєш, менше маєш, чим, а коли до себе, ти більше мав би. Так, салатик, додаємо трошечки ще вершків. Так, давай. Да, можна не жалій. Ну, це такий простий сільський салат. Отакий, ні, як казав старий єврей, щоб хороший чай, треба не жаліти заварки. Такі сметани тут. Старий єврей продає варені яйця. Каже, що ти варені продаєш, що ти на них маєш? Каже, що маю? Навар маю. Так, даємо трошки солі, даємо трошки перчику. Давай, можемо чуть-чуть. Да, і треба обов'язково трошечки дам додати. Де наш ножик? Ні, бери той, звідти бери. Давайте звідси беремо. Давай. Трошки зелені. Чуть-чуть, да. Давайте. Додамо вот петрушечки. Красотека. А сюди ми додаємо трошечки отакої зелені для красоти. Так. Супер. Дивіться, яка краса, Боже, і... Хай ще трошки томиться. І все, трошечки хай як томиться. Як казав Бенюк, як мама каже, щоб потомилася трошки, так? Трошки вона була. А зараз рубрика для вас «Секрети молодості» від Михайла Поплавського. Чай – це універсальний напій. Його п'ють для схуднення, ним лікуються від простуд або просто смакують для свого задоволення. Сьогодні ми приготуємо збірний чай з листя мяти, материнки, звіробою та липи. Мята є основою цього чаю. Вона має знеболюючу, заспокійливу, антисептичну дію. Стимулює роботу мозку. Звіробій рекомендується пити вранці замість кави. Він підвищує тонус організму. А материнка застосовується при простудних захворюваннях, знімає загальну втому і допомагає боротися з кашлем. Будете менше кашляти. Чай з липи застосовується як потогінний і жарознижуючий засіб. Тому при схудненні липовий чай – це найкращий засіб. Змішуємо трави в однакових пропорціях. Так. Заливаємо. Подивіться, яка красота. Рот. Кришечку накриваємо. 2 хвилини чай настоявся. От. І ми можемо розливати сьогодні, попробувати, який сьогодні смак чаю. Я беру домашній безпроцентний творожок, який продається в екокрамничках Поплавок. Ми беремо оріжки. Це теж дуже корисно. Беремо зараз ще чуть-чуть кедрові оріжки. І сюди я маленьку ложечку домашнього меду. Подивіться, так. І зараз попробуємо. Смакота, народ. Ще я дуже люблю сулугуні. Дуже-дуже корисний. Це дуже смачний і корисний сніданок, дорогі українці. Наша страва вже готова. Аромат надзвичайний. Давайте будемо діставати та готувати презентацію. Для цього дістаємо нашу рибину на тарілку і гарно прикрашаємо
І гарний зеленню, так? Шаємо ще. А ну давай, давай, давай. Давай. Ви діставайте, а я ще трошечки зелені додам, добре? Давай. О. О, так, так, так. Не туди дуже легко її не стати. О, так от. Денько. Так. О, Михайло Михайлович, якби це в ресторані таке було. Слухайте, а все дивіться. Ми яка красота, все дивіться. Це сама. Вибивайте, так. Дивіться, самий смак. О. Це дієтична вихова. Ні, це дієтично-калорійна. Калорійна, да, але це класика. Це пальчики оближеш. А ще ж, але ще красу трошечки дамо, так, давай, давай, як давай, усіх давай. Ресторанах то дають. До цього маємо вже салатик смачненький. І салат викладаємо на тарілку. Так, давай тоді бери ложку і тільки до себе. До себе. До себе. Шановні телеглядачі, мене Поплавський сьогодні навчив. Я весь час робив отак, а тепер я роблю до себе. Це всі українці повинні до себе, тому що якщо ми не будемо до себе, до себе то не будемо нічого мати. Нічого не будемо мати, тільки курка від себе гребе. Дивіться, який красивий салат вийшов, га? Диви, чуть-чуть. Молодець? Так, да. Та ти супер. Ну. Ти можеш ще в кухарем працювати, я можу тебе на хорошу зарплату. Я вдома своїм жінкам готую. Бо це так. Ти більше нема чим зайнятися? Не, чого. Не люблять поспати, а люблю готувати. Карасики у сметані. Риба карась 500 грамів. Цибуля 2 штуки. Пів лимона. Борошно 100 грамів. Олія 2 столові ложки. Вершкове масло 50 грамів. Сметана 200 грамів. Вершки 100 грамів. Сіль, перець, зелень за смаком. Вітамінний салат. Огірок 3 штуки. Помідор 2 штуки, зелень 1 пучок, сметана 2 столових ложки, вершки 1 столова ложка, сіль, перець, зелень за смаком. Дякую тобі, Іване, що завітав на головну кухню країни та поділився рецептом смачного українського карасика в сметані та корисного вітамінного салату. Дякую. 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 Дякую Михайлу Поплавському. Хай вас Бог береже всіх. Заходьте на наш сайт, залишайте свої відгуки та рецепти, і про них дізнається вся країна. Любіть Україну як матір рідну. Їжте українське, підтримуйте українське, купуйте тільки українське. Для вас лунає музичний подарунок від шеф-кухаря країни. Тримаємо разом українську хвилю. З правдивою повагою, ваш Михайло Поплавський. Твою волю віки українці шукали, нас ділили завжди, як рабів зневажали, під чужими не раз. Ми були прапорами, з болем в серці несли, ми любов до держави. Примиріться, сини, Україна вас просить, примиріться, сини, примирітеся, дочки, примиріться, брати. На козацьких могилах чути плач роксолан у далеких чужинах, кличе голос віків, бережіть нашу волю, пам'ятаймо, брати, про козацькую долю. Україна вас просить, примиріться, сини, примирітеся, дочки, примиріться, брати. Україна страждає, примиріться, сини, рідна мати благає. Ми єдина сім'я, велика родина, доля в наших руках, в нас одна Україна. Любі сестри, брати, поберімось за руку.